Всем добра и щастя. Вот такие банечки. На прощание. Ще один фільм. Не знати, коли вже буде більше що рости. Ще один дощ і полотенька. А може ще буде, хто його знає. Побачимо. Клімат змінився. Лопеньки почали нищити дерева. Такі кущі. Мокро сиро. Вже з носа капає. Трудно збирати. Рада хоч є що. От вони опенечки. Бачите, як коло дерев присосалися. Тому дерево скоро буде, як я казав, капут. От вони красавчики. Опенечки. Остатні. Майже. А може ні. Побачимо. Хотіли б до нового року сезон продовжити. Листя треба шукати. Зараз їх поріжу і на трасу. Ми торгуємо на трасі. Червоне. Кому інтересно, приїжджайте. Купляйте. От такі сьогодні будуть опенки. На трасі листопад, після дощу, вже є одна сумка, там друга, яка не повна. Сумки тяжкі, кілограмів по 10, очі вискакують, що я легенький, не стягну просто. Всім дякую, може буде сонечко, буде легше.